Вітаю вас. Я Сергій Бережко, актор театру і кіно, режисер. Актор Національного драматичного театру імені Лесі Українки міста Київ. Маленькі подружні злочини за п'єсою Еріка Еммануеля Шміта, видатного сучасного драматурга, класика сучасної світової драматургії Еріка Еммануеля Шміта. Ми запрошуємо сердечно вас на цю виставу, на перегляд цієї вистави в Антверпені 24 вересня. Це іронічний детектив. Після 15 років спільного життя ми не маємо нічого, крім брехні, щоб прийти до правди. Це фраза мого героя з нашої вистави. Він проводить детективне розслідування того факту, яким чином він опинився в лікарні і чому він нічого не пам'ятає про себе. Він навіть не пам'ятає, як його звуть. І чому якась незнайома жінка приходить до лікарні, забирає його до себе додому і намагається переконати, що вона його дружина. І зрештою між ними все можливо. Дуже весела історія. І багато питань. Я запрошую вас на виставу допомогти моєму персонажеві відповісти на дуже цікаві питання подорожнього життя. До зустрічі!